Навчання і дослідження здійснили учні першої школи на Южинському телебаченні. Школярі вирішили дізнатися у жителів, чого не вистачає у місті. Дослідження провели у формі телевізійного інтерв'ю. А насправді вчителька першої школи готується до професійного конкурсу. Ці кадри увійдуть до презентаційного відеоролику. Школярі дійсно самі підготували запитання і скористалися можливістю дізнатися відповіді та відчути себе у ролі журналістів. Учні ЗОШ номер 1 прийшли до студії МИХ на екскурсію та задля того, щоб попрактикуватися. Група учнів ЗОШ номер 1 допомагає вчительці створити відеоролик. Вони стануть учасниками презентаційного відео для професійного конкурсу. Але до власної участі підготувалися серйозно. Діти створили перелік питань, які б вони хотіли задати. Група дітей вийшла на вулиці міста для проведення опитування. Воно вам подобається, наше місто? Дуже. А як ви ставитесь до гостей? Тихні, чисті, прекрасно, пусть приїжджають більше. Хотіло б щось змінити в нашому місті? Ну, я б хотів, щоб проспект Григорівського десанту був прямо виходив до моря, і щоб були там ступеньки туди, к морю. Угу. Щоб цей міленіум треба здвинути, а то він стоїть у нас як, знаєте, як, ну, не на тому місці. Вам подобається наше місто? Ну, звичайно, я тут живу вже стільки років. Можливо, ви що б хотіли змінити, додати? Щось змінити, додати? Ну, треба, ну, хай ще краще процвітає наше місто, тому що воно всім подобається, дуже гарне місто. Називають містом Троянд, наскільки я знаю. От, що додати? Ну, щоб благоустрій, от, особливо влітку було так багато сміття. Особливо на вихідні не вбиралося, це було замітно. І це якось так трошки імідж втрачає місто по благоустрою. Оце таке зауваження, дуже часто це було. Вам подобається наше місто? Я тут живу, я його будував. Ви підтримуєте ідею морського сполучення між Южним і Одесою? То чому? Обіцяли давно, все-таки Южний – це портовий город. І хотілося б, щоб це було. Чи сподобалось тобі брати інтерв'ю? Так, дуже мені сподобалось. Це перший раз, коли я брав у когось інтерв'ю на камеру. Було спочатку дуже хвилююче, а потім з другого разу вже сподобалось. І люди були, багато людей було відзивчивими і відповідали на всі питання. Повну версію екскурсії та опитування дивіться у програмі «Стосується нас».